Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ми натомість продовжимо інформувати вас про актуальне в області. Сьогодні вночі близько 12-ї години на вулиці Степана Бандери зіткнулись два автомобілі – таксі «Шевроле Авео» і «Москвич». Внаслідок аварії травмувались два пасажири таксі – це діти віком 2 і 7 років. Їх із травмами голови і забоями доправили до обласної дитячої лікарні. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Травмувався також водій «Москвича», у нього були подряпини лиця, від госпіталізації він відмовився, каже Вікторія Андріуці. За її словами, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,42 проміли, що у 7 разів перевищує норму. Обставини аварії з'ясовують слідчі. Сьогодні о 14:15 у Тернопільському міськрайонному суді продовжать розгляд кримінального провадження у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Це п'яте судове засідання, останнє відбулося 25 лютого. Тоді суд продовжив термін тримання під вартою одного із підозрюваних 24-річного Сергія Терендеха до 24 квітня. Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – це частина 2 статті 296 «Хуліганство, скоєне групою осіб» і частину 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Володимиру Білашевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України – це частина 1 статті 129 «Погроза вбивством», частину 4 статті 296 «Хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї» і частину 1 статті 263 «Носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу». Наразі суд опитав 6 свідків із 17 у справі. Також сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться чергове слухання справи про вбивство тернопільської таксистки Євгенії Кордупель. Це завершальний етап розгляду кримінального провадження перед прийняттям судом остаточного рішення, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. Вбивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року у Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні після завершення розслідування в липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядали впродовж 2 років. За цей час відбулося близько 30 засідань. Попереднє судове засідання, призначене на 22 лютого, не відбулося, бо на суд не прийшов адвокат матері убитої Станіслава Борис. Наші кореспонденти працюватимуть на судових засіданнях, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині. До цього інформацію про засідання ви можете знайти на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні у селі Білозірка Лановецького району відбудеться весняна толока «Чиста Лановеччина». Об 11-й годині жителі села прибиратимуть центр і околиці свого населеного пункту. Толоку організував місцевий священик спільно із сільською радою цього села, повідомив настоятель парафії сіл Білозірка і Шушківці Православної церкви України отець Олексій Філюк. За його словами, на толоку зголосилися 30 осіб. Прийшла така ідея, що потрібно зробити нашу Лановеччину чистішою. Тобто Україна починається з кожного з нас. Якщо ми не зробимо щось для неї, то звичайно за нас ніхто не буде робити. Порадившись з головою сільської ради, з колективом сільської ради, вирішили завтра об 11 годині дня зробити таку сільську толоку, де зійдуться люди, де зійдуться мої парафіяни, друзі, і будемо чистити наше село від бур'янів. Підсумок, неважливо, хто при владі, до якої партії чи церкви ми належимо, але нам потрібно починати з себе. Навчитися любити свою землю, любити от те село, в якому живемо, містечко, де мешкаємо. Якщо бачимо, що потребує це місце нашого проживання якоїсь такої чистки чи прибирання, долучаємося. Долучаємося, бо то як не ми. Ми показуємо приклад завтра в Білозірці. На черзі долучається село Синівці, долучається Вижгородок, долучається і Шушківці. Небайдужі жителі беруть сокири, граблі. Ну і саме основне, що беруть гарний настрій для прибирання свого села, щоб наше село було чистіше. Так само до цього флешмобу запрошую усіх небайдужих. Плечі.
Близько 20 графічних, живописних і скульптурних робіт тернопільських митців представлять сьогодні в обласному художньому музеї. Виставка «І на оновленій землі» присвячена 205-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, розповіла заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. За її словами, виставку «І на оновленій землі» в обласному художньому музеї відкриють о 14-й годині. Сьогодні у приміщенні Тернопільського пласту другий день спортивно-патріотичних змагань Кубок Шухевича. О 18-й годині там розпочнуться змагання зі скелелазіння, повідомила голова молодіжної міської ради при Тернопільській міськраді Леся Голик. Історія цих змагань вже понад 10 років охоплює різноманітні громадські організації міста Тернополя. І завжди ми намагаємось організовувати цей захід власне так, аби в ці дні припадала річниця смерті власне Шухевича, оскільки його пам'яті є ці змагання. Протягом тижня часу громадські організації, які зголосились до участі, вправляються у вмілостях в різноманітних видах спорту. І ми зазвичай намагаємось дотримуватися традиційного положення, з якого почалися ці змагання, які продовжуються з року в рік. Це, зокрема, і змагання з футзалу, волейболу, футболу, футзалу, волейболу, баскетболу, також з шахів, інтелектуального змагу, який щороку має якесь інше трошки навантаження до теми року. Цьогоріч це сторіччя революції, тобто питання будуть пов'язані саме з цією темою. Окрім того, будуть ще змагання з бігу, з плавання, а також зі скелелазіння. Спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» заснували у 2001 році. На Тернопільщині вони відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії, який загинув в боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року в селі Білогорща поблизу Львова. Далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. З проясненнями впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер західний 5-7 метрів за секунду, температура повітря вранці 3-5 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 7 до 9 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І за добу у Тернополі народилося 14 дітей. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 малюків, з них 2 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила дитяча медсестра Ірина Мушинська. В пологовому обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 9 дітей, 4 хлопчиків і 5 дівчаток, повідомила чергова акушерка Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль. Дивіться о 13:30. До цього більше інформації про актуальні події в області ви завжди можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і лише хороших новин. Залишайтеся з нами.